Наскільки сильно піднялася ця тема зараз в інтернеті, і наскільки швидко всі стали суперправильними. Тобто, всі 27 числа не дивились ніякі телебачення, не ходили в ресторани, не співали, не слухали музику. Прям всі 27 числа сумували цілий день, і всі знали про це число наперед, і всі думали тільки про це число. Я розумію, що цей день. Обезбашені і ебані гості. Я вас дуже радий тут бачити. Для мене одною з найбільшої радості в житті, одним з найбільших змістів є туса. Тому я радий, що ви прийшли на тусу, на мою тусу. І я надіюся, що сьогодні вона буде поістину грандіозна. Розпочнемо цю тусу! Давайте, тебе як звати в житті? Марічка. Як? Оля, ні, ні хіра не підходить. Давай. Давай, яке? Марічка. Марічка? Буда і Пєшт. Буда і Пєшт, а я, блядь, Дунаї. Хтось написав факт про себе, хтось із вас. Тільки хто написав, ручку не тяніть зразу, типу, це я. У мене ніколи не було 69. Хто це написав історію?